Цю базу фірма використовує для технічного обслуговування автомобілів. Зараз машини зупинилися перед воротами, проїхати всередину не можуть. Засновник фірми Ярослав Синитар каже, подібні ситуації вже траплялися. Колодка міняється не перший раз, да? І всі постійно якісь перешкодження для нормальної роботи. Ключі забрав. Ключі забрали від одного охранника, другого не запускають на територію. Раніше територія та приміщення належали машинобудівному заводу «Тиса». Зараз у них інші власники, розповів юрист Михайло Федоричко. Будівлі, які знаходяться там, тобто склад, гаражі і так далі, є у власності товариства з обмеженою відповідальністю «Аграрія КПД». На сьогоднішній день земельна ділянка, відповідно тих же даних Державного земельного кадастру, перебуває у комунальній власності та зареєстрована за Ужгородською міською радою. На місце викликали патрульних поліцейських. Разом із керівництвом служби таксі вони пішли до машинобудівного заводу. Охоронець заводу «Тиса» сказав, що ворота зачинив він за наказом свого директора. Ключі віддавати відмовився. Сказали не пропускати нікого. Що? А хто сказав? Я на робочому місці, будьте здорові. Директор сказав. А на підставі чого не пропускати? Я говорю, ви це розбирайте між собою. Випадок буде розслідувати поліція, сказала речниця Нацполіції області Інеса Манзулич-Іванова. За викликом виїжджала слідчо-оперативна група, вони опитали власне заявника і подальші обставини справи встановлюються. Справу передано на слідство, в подальшому буде визначено правова кваліфікація.